Все, пішли. Раз, два, три. Поїхали. Тепер верх мотай, Роман. Навчета. Ну все сидить я, поки що замотали сидить я. Я тут ногу мотаю. Не вмію, я не розумію. А ти чого розумієш? Я її запишу. Так. Попередньо не мотай. Просто було звідти кручати. Я не маю його на ногу. А де на його мотаю? Кому мені мотаю? Ну, обов'язково мене бити. Давай, ну. Це буде встигнеш. Так,
Я так сутіля, я не знаю.